На Тернопільщині незаконно вирубали дерева на суму понад 880 тисяч гривень. За версією слідства, у липні 2017 року головний лісничий без спеціальних дозволів видав лісорубний квиток на проведення вибіркової санітарної рубки на Яблунівському ботанічному заказнику. Відтак, працівники державного лісового господарства вирубали понад 200 дерев. Контррозвідка Служби безпеки України викрила факти протиправної діяльності уродженця Тернопільщини, який причетний до сприяння анексії Кримського півострова. За попередньою інформацією, посадовий залишився на тимчасово анексованій території і приєднався до військових підрозділів Російської Федерації. У 2018 році він влаштувався на роботу в адміністрацію одного з міст півострова на посаду керівника. Там він брав безпосередню участь в організації та проведення виборів до органів місцевого самоврядування півострова. Наразі триває слідство. 5 років позбавлення волі – такий термін загрожує працівнику банку, який привласнив собі чималі гроші з установи. Правоохоронці розпочали розслідування за фактом крадіжки ще у травні 2019 року. Виявилося, що чоловік поклав собі до кишені 155 тисяч гривень та 6 900 доларів. Під час слідства він у повному обсязі відшкодував збитки, завдані фінансовій установі, на суму більше 335 тисяч гривень. Тепер на 3 роки чоловік позбавлений права обіймати посади, пов'язані зі зберіганням грошей та їх обліком. Наразі вирок суду ще не набрав законної сили. Підлітків, які хуліганили на надземному мосту, що на вулиці 15 квітня біля Збаразького кільця, відшукали. Хлопців та дівчат зафіксувала камера відеоспостереження. 8 осіб самі прийшли до поліції, зізналися та запевнили, що більше такого не відбудеться. Молодим людям далі прийдеться відповідати за дрібне хуліганство, порушення благоустрою та куріння у заборонених місцях. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.